Престижна та високооплачувана – так говорить про свою майбутню професію першокурсниця Богдана. Дівчина впевнена, без роботи вона точно не залишиться. Адже окрім роботи на державній службі, можна стати приватним адвокатом чи нотаріусом. Я мріяла стати юристом з самого дитинства. І для мене ця професія подобається, тому що це завжди можна бути в русі. Ця робота, вона високооплачувана, якщо гарно її знати, свою роботу, будеш мати гроші, ти будеш мати визнання. Та попри тотальне скорочення працівників у державі, випускники вишу таки мають реальну можливість отримати бажану роботу, кажуть спеціалісти. Та навіть без досвіду. Нині в області, до прикладу, не вистачає юристів. Незважаючи на ту всю ситуацію, яка є в державі, професія правознавця, професія менеджера, професія управлінця завжди буде витребувана, адже ми будуємо правову державу, соціальну державу, а наші фахівці є тими фахівцями, які будуть постійно виконувати державницьку роботу, розбудовуючи незалежну Україну. У нас є потреба в юристах, є гостра потреба в юристах, особливо в віддалених районах нашої області. І на сьогоднішній день значно спрощені кваліфікаційні вимоги. Сьогодні достатньо просто мати вищу юридичну освіту і відсутність навіть і певного досвіду роботи, стажу роботи, але наявність гарних теоретичних знань вже є підставою для того, щоб працівник міг працювати. Тож перший день для першокурсників університету управління і права минув зі знаком «плюс». Разом із гарними перспективами вони отримали ще й головні студентські атрибути – залікові книжки та студентські квитки. І закріпили посвяту у студенти вже традиційним тутешнім обрядом. Тетяна Присикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.